Домашній арешт для сина народного депутата Ігоря Попова, 14-річного Богдана, якого підозрюють у збройному пограбуванні магазину. До судової зали завели нині в наручниках. До нього відразу підійшов батько. Вони кілька хвилин спілкувалися через скло. А за тим адвокати клопотали про закрите слухання, оскільки хлопець неповнолітній. Нагадаю, у неділю надвечір син нардепа та ще один юнак у балаклавах вдерлися до крамниці на столичній оболоні і, погрожуючи пістолетом, забрали з каси 2,5 тисячі гривень. Представники обвинувачення вимагали для нащадка народного депутата 2 місяці арешту без права застави, але суд пристав на прохання адвокатів про цілодобовий домашній арешт. Водночас, як пояснив журналістам Ігор Попов, вони не уникають відповідальності, мовляв, молодший визнає провину і кажуть, що співпрацює зі слідством. Він говорить про якісь там от, чи впливи, чи це щось на спор було, чи щось от, хтось йому на слабо брав. Я не вірю в корисні мотиви. Одне з моїх завдань – це якраз випитати, що це за мотиви, і що було не так, і що треба виправити в його житті. Я боюсь, що часу на виправлення нього буде подумати досить багато.